Вони поклали своє життя за європейське майбутнє. Саме так описують криваві події у Києві в лютому 2014 року на Майдані. Тоді там загинули 107 людей, яких згодом назвуть «Небесною сотнею». Сьогодні ж у цілій країні вшановують їхню пам'ять, зокрема і у Львові. На меморіалі героїв Небесної сотні провели акцію із назвою «Янголи пам'яті». Діти та дорослі почепили власноруч зроблених ангелів як згадку про загиблих. Тут про Небесну сотню знає кожен. Одним із символів став прапор львів'янина Андрія Дегдаловича, який загинув 10 років тому від снайперської кулі на Інститутській. Стяг був у чоловіка в кишені. Його підняв 10-річний хлопчик, який народився за день до Революції Гідності. Аналізуючи все, що я від нього чула, все, що він мені писав, я десь розумію, що він та такий відчував, мабуть, що він має бути героєм, що він має щось зробити таке, щоб ця історія не мала зворотньої дії. Вони поклали своє життя, враховуючи, що в них були сім'ї, діти, родичі. Вони все одно, не дивлячись на це все, хотіли доказати не тільки Україні, а всьому світу, що Україна має місце в історії, вона має якусь певну пам'ятку. У мене зараз на війні воюють друзі, у мене друг вийшов з Авдіївського кола. І для мене я дуже вдячна тим людям і вдячна Небесній Сотні за те, що ми можемо так просто зібратися і вшанувати пам'ять тих людей, які в дійсності цього вартують. Забути кров святу не маємо права. Лишила слід безсмертний і трапкий героям України. Слава, слава, слава! І наша пам'ять на усі віки. Слава Україні! Героям!